Від рубрики «Все про все» повертаємось до нашої студії, де настав час рубрики «Ранковий гість». Сьогодні у День святих жінок-мироносиць ми поговоримо про них та про роль жінки у світі. І допоможе нам у цьому більш детально розібратися протоієрей Андрій Шиманович. Вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Розкажіть же нам, хто такі жінки-мироносиці і в чому взагалі їхня роль у подіях із Воскресінням Христа? Жінки-мироносиці – це ті жінки, котрі на третій день після розіп'яття Христа прийшли до гробу для того, щоб змастити тіло Спасителя тими благовоннями, тими речовинами, котрі входили до традиції поховання в юдейській практиці того часу. Ми знаємо з євангельських оповідань, що Христос був розіп'ятий і помер у п'ятницю, приблизно з 12 до 3 години дня. Його тіло було знято з Христа, і дуже поспіхом він був покладений у печеру. Так раніше ховали, як ми знаємо, людей. І справа в тому, що вже з вечора починалась субота. Тобто в юдейському контексті наступний день починався не о півночі, як у нас сьогодні, а з вечора. А субота для юдеїв, як ми знаємо, шабат – це день, коли не можна категорично нічого робити. Тому дуже в метушні, в такому поспіху тіло Спасителя обгорнули у плащаницю, те, що ми сьогодні називаємо, поклали в печеру, але не завершили обряд поховання. І тому після суботи, в неділю, як ми сьогодні кажемо, з самого ранку, жінки поспішили до печери, щоб доповнити цей обряд, щоб намастити тіло Спасителя миром. І саме тому вони називаються жінки-мироносиці, ті, хто принесли миро для того, щоб завершити поховання нашого Господа. От. І зрештою, уже згодом, ось це свято, воно набуло такого статусу, от, котре ми маємо сьогодні. Це, ну, умовно кажучи, в лапках це щось на кшталт 8 березня, але в церковному середовищі. От. І в цей день всі православні чоловіки, духовенство, всі вітають урочисто жінок із цим святом. Але загалом ми можемо сказати, що декілька жінок прийшли до печери на третій день після смерті Спасителя, і вони, що саме цікаве, стали першими свідками Воскресіння Спасителя. Ось це принципово важливий момент. Не чоловіки, не апостоли чоловіки, а саме жінки побачили, що та печера є пустою, коли вони прийшли до нього. Побачили там Янгола, і Янгол сповістив, що ви марно шукаєте вашого вчителя. Він воскрес. Тобто, це нам доводить, що роль жінки початково в християнстві, навіть, ви бачите, з біблійних текстів новозавітних, вона є дуже важливою. Коли Христа розпинали, апостоли-чоловіки просто розбіглись. Це факт. Вони проявили малодушність. І біля Христа залишились жінки. І саме вони стали свідками Воскресіння. Це дуже цікаво. Ну, тут, звичайно, так, йдеться про те, що про роль жінки, але от цікаво, що на початку Біблії взагалі йдеться про створення людини Богом, і нібито, що жінку створили із ребра чоловіка. Чи не йдеться це про применшення жіночої ролі взагалі у світі? Абсолютно не йдеться. Тут треба озвучити правильне тлумачення цього тексту. Це книга «Буття», другий розділ, і там говориться наступне, що Господь каже, цитата, «треба створити чоловіку помічника». І от коли люди сьогодні читають це слово «помічник», то вони розуміють його, начебто жінка – це якесь, ну, майже прислуга для чоловіка, щось на кшталт такого. Але у оригіналі давньоєврейської Біблії, Старого Завіту, в оригінальному тексті, стоїть давньоєврейське слово «езер», котре перекладається як «той, хто надає можливість досягти бажаного». Навіть в наших сучасних перекладах, от давайте вдумаємося в це слово, «помічник». Жінка – це та, хто подає міць чоловіку. В російському перекладі – помощник, подающий мощь. Тобто жінка, навіть ви знаєте, існує така фраза, що чоловік – це голова, а жінка – це шия. По суті, це дуже співвідноситься із тим біблійним текстом. Тобто жінка – це та, хто мотивує чоловіка на всі його подвиги, на всі його звершення. І тут не йдеться про те, що вона якесь категорично підпорядкування має під чоловіком. І ніякої ієрархічності тут не існує. Жінка – це та, хто надихає, та, без котрої чоловік, по суті, не має сенсу для того, щоб щось робити в своєму житті і так далі. Християнство в деякій мірі дискримінує жінок, тому що нібито воно за своєю суттю є такою патріархальною релігією, тобто такою, яка відводить чоловікові більшу роль. Чи справді це так? Існує така думка, і в певній мірі вона виправдана, але не зовсім. Справа в тому, що, от, як я вже тільки що наголосив, да, жінки першими стали свідками Воскресіння, це цікавий момент, Марія Магдалина. Вони були біля Христа, коли чоловіки втекли. Далі ми знаємо, що через 200-300 років вже є свідчення того, що в церкві з'являється таке служіння, як діяконіси. Сьогодні є в церкві, мабуть, чули таке служіння, як діякон.
той, хто допомагає священнику за богослужінням там і так далі. Так от в давній церкві було таке явище, як деяконіси, деякони жіночої статі. Це жінки, котрі займалися соціальним служінням, вони піклувались про бідних, немічних, позбавлених крову і так далі. І цікаво, що сьогодні, до речі, в багатьох церквах це явище вже забуте, а от, наприклад, Антіохійська православна церква, вона відроджує це служіння, цей соціальний інститут вже в наш час, тобто повертається до давньої практики. І ми бачимо, що жінка може виконувати дуже важливу роль. І я б сказав би наступне, що от часто буває так, що до храму приходить якась жінка з якимось питанням, і ви знаєте, інколи навіть стикаючись з тою жінкою, котра в храмі стоїть на касі, на свічному ящику, вона може чисто по-жіночому проконсультуватись і отримати відповідь набагато змістовнішу і зрозумілішу, ніж від священника, котрий закінчив там семінарію, академію, аспірантуру і так далі. Тому що інколи ось ця надмірна освіта, вона може бути перепоною для такого живого і простого спілкування з людиною. От у нас в храмі там Кирила і Мефодія університетському, у мене є жінка, котрій дуже вдячний за її служіння, Ольга Михайлівна. І часто, коли в мене немає змоги бути в храмі, але вона там кожен день. І приходять жінки, і вона просто по-простому, по-жіночому їх вислухає, порадить щось з висоти свого досвіду і з точки зору християнства. І це немало. Якщо вже якісь фундаментальні, ґрунтовні питання, тоді вже дійсно я підключаюсь. А так, в принципі, ось таке жіноче спілкування на рівні особистосному, скажімо так, в церкві, це не мале діло, це теж важливе служіння. Хоча, якщо взяти до уваги, що скільки людей потребують такого спілкування, то це необхідно. Але ж взагалі у православній релігії жінка не може бути священником. То чи тут, в принципі, все нормально? Чому так? Це дійсно так, і цього дійсно не було, наскільки нам відомо сьогодні в історії церкви. І тут є один дуже зрозумілий і дуже простий аргумент. Справа в тому, що треба зануритись у символічний зміст богослужіння православного, в котрому священник виконує роль, репрезентує і являє собою Христа, котрий знаходиться поміж християнської спільноти. І якщо ми бачимо з історії, це очевидний факт, що Бог захотів втілитися в людину чоловіка, то ми з цим не можемо нічого поробити. Так Бог обрав, Він так захотів, Він втілився в людину Ісуса з Назарета, котрий був чоловіком. І саме на підставі цього священницею в православній церкві, на жаль, ніхто не може бути, і ця традиція є незмінною багато століть, і жодних змін надалі не передбачається. А як ви відзначаєте свято жінок-мироносиць у вашому храмі? Зазвичай, як прийнято в усіх православних храмах, ми, звичайно, урочисто вітаємо всіх жінок, всіх працівниць храму, парафіянок постійних наших, прихожанок. І ми в нашому храмі подарували жінкам квіти, невеличкі солодкі подарунки там, і так далі. Тому все ж таки, ви знаєте, церква тримається сьогодні і вже багато десятків років саме на жінках. Святий патріарх Тихон, котрий був знищений вже радянською владою, у 1925 році називав жінок в церкві «білі платочки». І ви знаєте, багато чому завдяки саме жінкам церква взагалі вистояла в 20 столітті. Так само, як я вже казав на початку нашої бесіди, що жінки-мироносиці проявили мужність тоді, коли чоловіки проявили малодушність, отак само і в 20 столітті багато хто з чоловіків, але просто або були знищені НКВД, КДБ і так далі, або ж йшли на співпрацю із цими органами, навіть представники церкви, це правда, ми мусимо це визнати, то жінки багато в чому на своїх плечах винесли церкву. І саме тому церква сьогодні існує і не була знищена. І ми маємо бути їм вдячними. Це не просто, знаєте, якийсь реверанс ввічливості. Це визнання історичних реалій. Це дійсно правда. І мовчати про це ми не можемо. Дякую вам, що завітали до нас на гостини і поділилися такою цікавою інформацією. Дякую, Андрій. Будемо звертатися до вас іще за такими консультаційними питаннями. Завжди радий. Дякую. Нашим глядачам бажаємо залишатися з нами. Просто зараз пропонуємо переглянути нашу традиційну музичну перерву.